Світ без бар'єрів, на жаль, не для всіх він такий. Маломобільні групи нашого суспільства щодня зіштовхуються з рядом проблем. Так, труднощі викликають перехід дороги чи навіть вихід з під'їзду. Україна та й Хмельницький, зокрема, мало пристосований до вільного пересування людей з обмеженими фізичними можливостями. Аби почати робити місто інклюзивним, хмельничани на візках зібралися на форумі, аби обговорити шляхи вирішення проблеми. Цей форум з метою, щоб створити, знайти шляхи вирішення цих проблем. І щоб в подальшому органи влади могли співпрацювати з громадськими організаціями, які б могли теж мати можливість якісь контролювати роботу і забудовників, проєктувальників. Навідались на форум і представники влади. Стверджують, що запобігти таким недопрацюванням можна, а от виправити помилки минулого – не завжди. Є проблеми, які ми не в змозі вирішити. Це, перш за все, старий радянський житловий фонд, в якому, в принципі, неможливо обладнати якісь пандуси з більш-менш нормальними якимись відповідними стандартами. Там ширина сходової клітки десь 1,10 м, і обладнати якийсь пандус з нормативним ухилом просто неможливо. Інклюзивне місто потрібне чималому відсотку хмельничан, адже до маломобільних груп населення відносяться не лише люди на візках. Це і діти віком до 3 років на дитячих колясках, і люди похилого віку, ну і так само є люди з проблемами зору. Вони теж вважаються, відносяться до маломобільних груп населення. Коли турбує, мовчати не варто. Саме такі форуми зібрання та відстоювання власної позиції людей з обмеженими фізичними можливостями стали рушійною силою, яка спонукає владу слідкувати за інклюзивністю об'єктів. Останній об'єкт, який будувався, це площа Свободи і фонтан. Він повністю передбачений поручнями, пандусами, з'їздами, і він доступний. Ну і зараз будується площа Бандери, вона абсолютно з таким самим підходом. Все частіше ми бачимо, що проблема не залишає байдужими людей, які, не зіштовхуючись з такою ситуацією, особисто не стали осторонь. До прикладу, напередодні фестивалю «Республіка» організатори заходу та волонтери закликали небайдужих допомогти розбудувати якісну інклюзивну інфраструктуру на фестивалі, щоб його могли відвідати всі бажаючі, незалежно від того, чи на своїх двох, чи на колесах. Доступність для нас – це не просто про відсутність бар'єрів. Доступність – це про права людини. Проект повинен стати каталізатором рівних соціальних можливостей для людей із інвалідністю щодо переміщення та відвідування різних музичних фестивалів. Волонтерам надзвичайно цікаво взаємодіяти із такими людьми, адже це змушує їх переосмислити цінності сучасного суспільства. Люди з інвалідністю не часто відвідують масові заходи. І вони це роблять не через свою фізичну неспроможність, а через відсутність елементарних законодавчих та побутових умов. А для них дуже важливо бути частиною соціуму. Ми можемо зробити наше місто доступним для всіх, якщо діятимемо спільно.